Всім привіт! Сьогодні субота, 4 квітня. Тернопіль в центрі напівпорожній, хоча на Дружбі людей доволі багато, особливо біля магазинів. Люди гуляють парками, хтось обережно в масках, а хтось, на жаль, не зважає на безпеку. Діти граються на площадках дитячих, доводиться бачити. Звичайно, вже, напевно, люди миють руки, але все ж таки хтось чхає, хтось із сопельки ще там ризикують життям, і, точніше, здоров'ям своєї малечі. Ось старші люди гуляють, як бачите, з омерло відео, як будуть виконувати постанову уряду, ну складно сказати, що це все люди старші 60 років повинні будуть сидіти вдома. Ось пристає собачка, напевно, не мають пенсіонери що дати. Автомобільний транспорт по Тернополю досить інтенсивний. Ну, зрозуміло, скористатись громадським транспортом немає змоги. Бари, ресторани, кафе закриті. По всьому місту і за містом бачимо. В центрі на Руській, як бачу, рух доволі інтенсивний, воно й зрозуміло. А ось на тролейбусні затишше. Людей немає. Магазини закриті. Значна частина тернополян, це є не секрет, мешканці сіл і кажуть, що багато людей виїхало садити городину. Багато знайомих вже в соцмережах тішиться, що посадили цукровий буряк, кормовий буряк, по кілька рядків бараболь. Люди звикли ніби садити це все після Великодня, але знаючи, що можливо буде посуха, тому що зима була безсніжна, вологи не буде, і щоб не втрачати її, садять овочі, фрукти. Молоді доволі багато, прогресивна не вітається за руку, старші там жартівливо придумують різні такі, як американські репери, там, ліктями, ногами. Привітання. Біля ринку пусто. Ринок таки закритий. Напевно, ще зараз така година. Продавці миють. Транспорт. Це масив східний, тут також є трошки рух. Так само безлюдно в Збаражі, це при в'їзді з Тернополя. А це в Монастириську, де епіцентр коронавірусу на Тернопільщині, також пусто.